На Закарпатті з робочим візитом перебуває голова Національної спілки журналістів Сергій Томіленко. У Мукачеві очільник спілки зустрівся з журналістами та відповів на питання, що турбують працівників ЗМІ. Крім зустрічі з медійниками, вручив прес-карти новим членам спілки. І сьогодні для мене велика честь вручити посвідчення нових членів Національної спілки журналістів України і вручити прес-карти оновленого зразка, бо ми прийняли рішення не використовувати російську мову на наших документах. І, відповідно, буквально днями були віддруковані нові прес-карти, де три мови – українська, англійська і французька. Французька як одна з офіційних мов Міжнародної Європейської Федерації журналістів. Тільки позитив, щоб далі воно їм щастило, і це дасть точно не вже на висоті. У них є аудиторія, значна, їх знають, є історія. І тому я думаю, що тільки чекає в цих умовах, коли в принципі економіка занепадає, коли дуже багато людей в скрутних становищах, от це дасть поштовх не тільки для журналістики. Зараз у такий нелегкий для країни час доносити актуальну, а головне – достовірну інформацію стало вкрай важливо. Тому на журналістах лежить чимала відповідальність – фільмувати події, що стали доленосними для нашої держави. В цих умовах, коли в принципі економіка занепадає, коли дуже багато людей в скрутних становищах, от це дасть поштовх не тільки для журналістики, але й для загалом людей, що в цих умовах можна щось робити, можна змінювати світ, не чекати допомоги від держави, там від ілюзорних там закордонних партнерів, взяли і зробили. Це приклад того, як можна діяти в любих, навіть самих скрутних становищах. Маєш продовжувати працювати, маєш довести до справу ту, яку ти задіяв до кінця. Це досить складно. Тримати міцний інформаційний фронт – пріоритетне завдання для медійників. Зміни йдуть як і на загальнонаціональному рівні, так і на закарпатському. На сьогодні всі вболівають за перемогу України. І на сьогодні все одно це ключове, що рухається всіма журналістами. Всі шукають, як ми можемо допомогти ЗСУ, як ми можемо допомогти Україні. На сьогодні, я думаю, що палітра доступу до каналів інформування, онлайн, телебачення, преса, вона відкрита на Закарпатті.